Вітаю, це Львів Медіа. В Росії почались бунти військових та їхніх близьких. Про це будемо говорити з Миколою Давидюком, політологом. Микола, вітаю вас. Доброго дня, радий вас бачити. Навзаєм. Бунти в Казані, бунти в Чувашії, з Пензи жительниці вимагають повернути своїх рідних чмобіків додому. Це вже почались певні бунти, які матимуть наслідки, так? Будуть процеси всередині, чи це все, як завжди, обійдеться одинокими акціями і як гарматне м'ясо всіх інших знову ж таки поженуть на фарш? Ну, дивіться, бунти – це прекрасно, але цього поки що недостатньо, тому що жоден з них не призвів до того, що жодна з частин не повернулася. Жодного великого чиновника просто не посадили на паль. Третє, ці бунти не дійшли до Кремля і навіть не вийшли в Москві. Тому, скажімо так, починання непогані, але все ж таки треба працювати більше і активніше, і давати результат. Я думаю, що над цим Україні теж треба попрацювати, тому що, як, скажімо так, як каже мій внутрішній голос, там не без української ініціативи, і українські спецслужби знають і вміють це робити, тому більш ніж впевнений, що ми побачимо ще прекрасні операції, і ці бунти призведуть до результату. Ну, поки що, скажімо так, той матеріал, з якими вони працюють, не відповідає дійсно тим демократичним процесам, які є сьогодні в світі, і з ними працювати вразі важче. Але тим не менше, я більш ніж впевнений, що це все буде. Також піхотинці з Приморя направили губернатору Олегу Кожем'яку листа, в якому повідомили, що їх з першого командування просто кинуло, потім вже наші військові декілька сотень просто поклало. Такі листи, вони зупиняються на якихось регіональних чиновниках, чи вони все-таки доходять до Кремля? Ні, насправді Путіну це на стіл не кладуть, він навіть цього не знає. От коли масово згорить половина воєнкоматів, тоді він дізнається фізично. Коли насправді там почнеться там не на рівні губернатора, а от якраз таки на рівні заколотів сотень тисяч, тоді да, йому скажуть. А ось ці маленькі речі намагаються його обмежувати. По-перше, він трошки тупий і примітивний, а на старості ще й почав забувати. Тому що говори, що не говори, насправді це не впливає. Ну і плюс, теж вважайте, що це ж армія задолизів і державна вертикаль задолизів. Вони бояться говорити йому реальні новини. Він сидить в бункері, він там думає, що вони вже дійшли десь до Варшави, і вони зараз воюють військами НАТО. Ну, насправді, там же ж аналогічна історія, як була в Гітлера. Да? Інформація доходить, але далеко не вся. Два російські кораблі, які з початку самої війни стояли, намагаючись так потрапити в Чорне море, їм дали... Турки помахали ручкою, сказали до побачення. Вони нарешті розвернулися і попливли десь на Владивосток. Це такий черговий ляпас росіянам від Туреччини. Туреччина намагається зараз, скажімо так, більше контролювати Чорне море на користь Україні. Але, знову ж таки, теж не треба ідеалізувати Туреччину, карточка МІР там працює. Найбільше нерухомості за ці 8 місяців там купили росіяни. Найбільше бізнесів в Стамбулі, нових і виведення коштів робили якраз такі росіяни. Тому десь підігрує в якихось галузях нам, в інших росіянам, але тим не менше на ці всі речі треба дивитися дуже-дуже прагматично, цинічно. Турки робляться в тому числі для себе. Протистояння Туреччини і Росії ніхто не відміняв. І те, що коли Україна послабить Росію, цим точно скористається Туреччина на Кавказі і в Середній Азії, де буде поширювати тюркський світ і буде намагатися закинути свою зону впливу. Тому для них війна нас проти орків дуже важлива для того, щоб розширити свої зони впливу в Азії. А в Чорному морі Туреччина буде також поступово ослаблювати Чорноморський флот Росії? Поки що єдиний в світі, хто послаблює Чорноморський флот Росії, це бавовна. Я б хотів сказати, українські збройні сили, але жодних доказів немає, тому треба говорити тільки про те, що є. Поки що послаблює бавовна. Да, росіяни кажуть, що це ми, Захід нам теж каже, що ай-яй-яй, так не робіть. Ну, але доказів жодних немає, і тому ця прекрасна бавовна жовто-блакитна, яка несеться по їхніх кораблях, єдиний, хто послаблює російський Чорноморський флот. Насправді, там залишилося ще кілька бляшанок, які нам треба буде потопити, зробити їм зустріч з рибами і все. Основні крейсери ми якраз таки відправили на дно. Зараз, ну, просто ті, хто носить Іскандери, ті, хто можуть завдавати ударів там по всій території країни, от вони перші будуть це. Укроборонпром робить такі Нептуни, що
вони просто не можуть їх відслідковувати і зустрічаються з Нептуном реальним. І тому те, що Україна знає, як робити правильну зброю, як Україна вміє їх топити, це про це вже знає точно весь світ. Але зараз дуже важливо ще більше послабити цей Чорноморський флот, зробити його просто бандою консервних бляшанок, і для того, щоб вони не несли загрози нам. Ну і теж я спілкувався з деякими своїми колегами з Британії. Вони говорять, що насправді безпека України – це наявність ракет, які будуть просто з любого російського моря класти їхні кораблі. От вони випливають і хочуть по нас стрельнути, і тільки вони випливають, ми їх кладемо. Чи це там азійська частина Росії, чи та десь під Петербургом, неважливо, щоб Україна навчилася це робити. Тому для нас зараз це стратегічна ціль, я думаю, що Україна над цим точно працює. А те, що є в Чорному морі, це наша зона впливу, і ми там точно порядок скоро наведемо. The Wall Street Journal цього тижня так опублікувала статтю про те, що радник Байдена, пан Саліван, конфіденційно зустрічався з Ушаковим та Патрушевим. А про що говорять такі зустрічі? Дивіться, зустрічі говорять про те, що вони Путіна маргіналізували, перевели на два рівні нижче в спілкуванні. Якщо раніше Путін намагався говорити з Байденом, то сьогодні Путін говорить з якраз таки з Саліваном, з помічниками Салівана, з радниками Салівана. Ось це якраз таки рівень спілкування Путіна. Але не вище. І його перевели, просто маргіналізували. Так, деякі злі язики закидають, що нас там змушують до переговорів. А ви не змусите Україну до переговорів. Коли 40 мільйонів людей заряджені звільняти свою територію, ви їх до переговорів не змусите. Хто б це не просив, що Папа Римський, ви бачите, що зараз з ним твориться, що будь-який інший політик чи чиновник, українців не змусиш до переговорів, на які вони самі не згодні. От коли ми звільнимо всі свої території і будемо казати, давайте на перемовини, Ростов будемо забирати чи не будемо? Москву вам розбомбити ракетами, чи вам розбомбити її пішими військами? От тоді ми готові будемо йти на переговори і розмовляти. А зараз нам казати, що в цих перемовинах вам треба буде здати частину свого населення, а нам таке не треба. От ми на таке точно не підемо. Ви щойно згадали про Папу Римського. Що з Франциском коїться, що він якби не бачить так жорстокості в російському народі? Я думаю, що Франциск трошки загрався в якісь речі, коли його обсіли російські радники і просто там залишаються. Я знаю, що є кардинали, які заходять з російським наративом. Я знаю, що є помічники, які теж пропонують російський наратив. Так, да, ці люди можуть бути задіяні в російських агентських мережах і отримати за це дуже серйозні кошти. Кошти, які не просто там нерухомість дозволяють купляти в будь-якій частині світу, а кошти, які будуть дозволяти ним просто проводити там свої, скажімо там, інвестиційні кампанії і заробляти надзвичайно багато. Але дуже важливо Україні продемонструвати правду, і треба робити, щоб він не в Бахрейн літав, Папа Римський, а щоб він прилітав в Україну. Щоб він не на Близький Схід їздив, а щоб він в Маріуполь поїхав, в Херсон поїхав. Ось тоді якраз таки Папа Римський зможе змінитися, якраз тоді ми зможемо говорити про реальні речі. А зараз, скажімо так, його більше обходжують оці проросійські псевдосвяті діячі, які зараз намагаються просто його накрутити. Я більш ніж певний, що з Папою Римським можна працювати, що він приїде в Україну, його треба запрошувати в Україну, але йому треба показати правду. На превеликий жаль, в понтифіка замилені російською пропагандою. І нам треба це змінити. Хотів би повернути ще до Америки. Нью-Йорк Таймс пише, що Росія буде намагатися, як це було вже неодноразово врешті, втручатись в американські вибори, а це щось дасть? Дивіться, я читав цю статтю на Нью-Йорк Таймсі. Дивіться, там вони що хочуть? Вони, типу, говорять про те, що хотіли впровадити план Маріуполь, це коли вертають Януковича, його придумав Манафорт. От повертають частину Україні території, ці території стають суб'єктами федерації, ми маємо змінити конституцію, і тоді федеративно вони цими територіями будуть управляти всією Україною. Тобто Янукович буде сидіти в Маріуполі, чи в Дубаї, да, буде губернатором Маріуполя, але Маріуполь буде впливати на всі рішення, наприклад, Верховної Ради, чи, наприклад, на всі рішення там зовнішньополітичні, чи військові, наприклад,
губернатор Янукович Маріуполя каже, що типу я не хочу, щоб Залужний був головнокомандуючим. От Україна вступає, подає заявку в ЄС. Він не хоче, щоб вона подавала. Тобто він хоче, щоб ми вступили в Росію. Ось це, що хоче Путін. От, але зрозуміло, що ми цей план розкусили. Більше того, Трамп покористувався Путіним як презервативом і викинув нього. Все. Навіть Трамп, який був суперлояльний для Путіна, суперлояльний, не зробив цього плану, тому що він поважав і розумів український народ. Так, він не був на нашій стороні, він не був нашим другом, але він цього не зробив. Але тут є ще одна річ. Які українські олігархи платили Манафорту, коли він це придумав? Льовочкін в статті є, Ахметов в статті є, Дерипаска в статті є. Дерипаска ж теж пише, на кого тут свої активи? На харківського олігарха. Тому треба підняти цих українських олігархів на привід співпраці з Росією. Вони завели ці наративи сюди, а росіяни потім впарювали. Тому давайте піднімемо. Фірташ працював з росіянами? Працював російський газ. Богуслаєв, олігарх, червоний директор, працював з росіянами, працював. Живаго, який в Монако сидить з яхтою, на яхті Z написано. Ну ми що, геть дурні будемо? Він українським платникам, вкладникам свого банку мільярди не віддає, а на яхті катається, каже, в нього грошей немає. Він здирає гроші з українського фонду гарантування вкладів, прекрасно себе почуває, обманює державу на державних замовленнях, зриває державне замовлення по КРАЗу і з цією буквою Z сидить в Монако, каже, я нічого не знаю. Та явно російська агентура. Явно російська олігархічна агентура і по всіх, кого я перечислив. Тому державі треба тут дуже чітко працювати. Бо ці покидьки підставляють державу перед Сполученими Штатами, перед світовою спільнотою. І потім кажуть, та вони ж не до держави. Дивіться, їхні фінансові еліти працюють на Путіна. Тому і держава їхня належить Путіну. Тому про Україну треба говорити не з Україною, а з Путіним. Вони нас підставляють, вони позбавляють нас суб'єктності. В Росії відзначали День всенародного єдінства. Путін і Медведєв знову завали ту саму мантру про неонацистів, про колективний захід, про один народ. А взагалі, а на кого це спрямовано? Хто це слухає? Путін і Медведєв слухають. Ну, слухайте, багато є людей, які в школі погано вчилися, мало думають, критичне мислення відсутнє. Ну, от 140 мільйонів таких є в сусідній державі. От вони слухають. Тобто це виключно для власного ринку, так? 100%. Це боротьба нанайських мальчиків, розумієте? Вони закриваються в бані і граються один з одним. Ну, от оце Путін і Медведєв. Тобто чого два чоловіка, вони вже... Путін без дружини живе довше, ніж спілкується з Медведєвим. То взагалі якась дивна історія. З дружиною розвівся, Кабаєв відправив в Швейцарію, і з Медведєвим ніде його не відпускає. От, нехай вони розказують про Велику Сибірську Народну Республіку, яку Китай собі буде створювати, про народ Дагестану, який свою державу створить, про незалежну Ічкерію. Ось це єдинство народу. Ось це єдинство народу. А Путін і Медведєв – це єдинство урода. І ось це буде скоро доведено на полі бою Збройними силами України, коли ми їх просто розіб'ємо в пух і прах на кожному сантиметрі української землі. Ось так буде. А єдинство народу – це старий імперіалістичний бред, який сидить в головах цих двох покидьків, не більше, не менше. Насамкінець, що би ви хотіли сказати чи передати Марго Сіманьян, пропагандистці, яка зібралася в Київ, щоб співати «Ніч, яка місячна»? Дивіться, на Лук'янівці їй там такий цей зроблять концерт, вона буде, до речі, Лук'янівка каже, що строїли за проєктом Катерини, російської княгині. Супер, от там і Сіманян буде співати. Вона, до речі, колись запостила мою книжку, розтоптану російськими солдатами, як працює путінська пропаганда. Ті придурки залізли в школу на Донеччині. Розбомбили школу, розтоптали бібліотеку. Ну і зрозуміло, що в цій школі була моя книжка, як працює путінська пропаганда. Вони на неї стали і почали фотографувати, казати, ось чому ці українці такі бандерівці і чому, власне, вони такі. Так я вам скажу, що дякуючи тому, що ми тут співаємо «Ніч, яка місячна» і «Сонячна, і ясна», і те, що ми постійно працюємо, те, що ми вчимося, те, що ми вчимо своїх дітей, те, що ми пишемо такі книжки і будемо писати, саме тому ми вас переможемо. Ну, тому нехай приїжджає в СІЗО, там наручники будуть, зубна щітка, вирок від судді, вона за цю пропаганду сяде. Я вам скажу коротку історію. В Руанді за пропаганду на радіо «Тисяча холмів» вся редакція сіла
була покарана в міжнародному трибуналі, бо було фізично доведено, що там, де радіо працювало, кількість вбивств сотні раз перевищила, і де радіо не тянуло, вбивств не знайшли. Тому дуже проста відповідь, пані Симонян. Ваша пропаганда призводила до вбивств людей. Тому ви сядете. І всі ваші друзі сядуть. От Савчачка біжала за джинсу, да? А ви за пропаганду сядете. І всі будете сидіти дуже довго і нудно. А в покарання, ще в Одесі є цікавий суддя, який в покарання змушує дивитися фільми або читати книги. Так цей суддя вам ще винесе покарання слухати вашу єресь, яку ви 30 років говорили на російському телебаченні. І тільки по вихідних вам для різноманіття буде включати Соловйова, а по суботам Кісільова. І все. А решту 5 днів будете слухати свій бред Антона свого, якого ви там всиновили, Красуцького чи Красуцького, і весь свій бред, свій голос будете дурний слухати, і оце буде найгірше покарання. Пам'ятаєте, як Лені Ріфеншталь змусили знімати фільми про рибу, після того, як вона знімала пропагандистські фільми для Геббельса? То Симонян змусять точно так же слухати свій бред. І ось так буде вона сидіти до кінця свого життя. Переконаний, що так і буде, пане Миколо. Дуже дякую вам за розмову. Про бунти російських військових Папу Римського і навіть пропагандистку Марго Симоньян говорили з Миколою Давидюком, політологом. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, побачимось.